Ленин. Вот так, вот так. Либо осел соловей. Хорошо. Раз. У вишневому садочку. Это про мужчину, значит. Ну, наверное. Ага. Раз. У вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він мішерясно солов'я і став йому гукати. Здоров, співон! На силу вгледів я, який маленький ти. А кажуть, що вороватий, а ну вишенятни. Казало у дворі індики, що ніби ти співать мастак великий. Чи, може, брешуть вражі сини? А ну нехай і я почую, яку ти пісню там вдереш. Веселую чи жалібну якую. Тут сила не в тому яку, а як однеш. І соловей почав співати. Вона є пісенька на весь садок. Лежить і слуха, дурень головатий, наче справді знає про. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає. Щебече і свистить, і тьохка, і тарахтить. На що вже горобці і ті попритихали. І прислухатися стали. Замовк співун і на осла глядить. Чи будемо хвилить? Ну, молодець, сказав суддя у хати. Хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Ти, мабуть, виплодись не в наших сторонах. Коли б ти нашого наслухав співня, тоді б ще краще заспівав. Хоч він тобі не рівня, а все ж таки хоч трохи перейняв. Такої похвали співун не сподівався. Якби був знав, то й не співав. Прощайте, дякую. Він до осла звався. Прощай, сказав осел. Навіду ще коли. Бувай здоров, небоже. Таких судів, такої похвали, не дай нам, Боже.